як ми можемо чинити діла більші, ніж сам Христос. Роздуми над Божим Словом на суботу 4-го Великоднього тижня. З Євангелія від Йоанна. Ісус сказав: «Якщо б ви мене пізнали, то й Отця мого пізнали б. Відтепер знаєте Його і бачили». А Филип йому: «Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас». «Скільки часу я з вами?» – каже Ісус до нього. «А ти мене не знаєш, Филипе? Хто мене бачив, той бачив Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, які проказую до вас, не від себе проказую. Отець, котрий перебуває в мені, він творить діла. Тож вірте мені, що я в Отці, Отець у мені. А коли ні, то за самих діл вірте. Істинно, істинно говорю вам, хто в мене вірує, той так само діла робитиме, що я їх роблю, а й більші від них робитиме, бо я вже йду до Отця мого. І все, що попросите в моє ім'я, те вчиню, щоб Отець у Сині прославився. Вчиню, коли будь-що проситимете в моє ім'я». Ця обітниця досить серйозна і здається нездійсненою. Як хтось із нас може зробити більше, ніж Христос? Для нас його звичайні справи сприймаються як фантастичні. Зупинити бурю на морі, сліпих зробити зрячими, не кажучи про воскресіння мертвих. Як же ми зможемо вчинити щось більше? Щоби збагнути слова Господа, треба зрозуміти дві важливі речі. По-перше, говорячи про великі справи, які на нас чекають, Христос не мав на увазі, що ми можемо чи повинні впоратися з ними лише власними силами. Він не збирається перетворювати нас на чарівників. Будь-яка молитва, на яку ми отримали відповідь, будь-яка прощена образа, кожне чудесне навернення – дари Святого Духа. Це Бог діє в нас або через нас. Ісус дуже уважно слухав і сумлінно виконував волю Небесного Отця. І саме в цьому Він запрошує нас ставати все більше схожими на Нього. Перед тим, як дати таку обітницю, Ісус сказав: «Слова, які проказую до вас, не від себе проказую. Отець, котрий перебуває в мені, Він творить діла». Як тільки ми розпочнемо діяти так само, вся сила небес буде і в нашому розпорядженні. По-друге, ми можемо донести добру новину до набагато більшої кількості людей, аніж у свій час Ісус за свого земного життя. Точніше, сьогодні Ісус Христос із нашою допомогою може прийти до набагато більшої кількості людей в усьому світі. Ти сприймаєш заклик до євангелізації як нездійснене для тебе завдання? Так, ти маєш рацію. Самотужки цього не здолаєш. Тому зроби крок віри і відкрий своє серце та розум Богові.
наберися мужності та дозволь йому керувати твоїм життям сьогодні. Господь обіцяє, що ти можеш багато чого змінити в цьому світі. Він перебуває з тобою і в тобі, та буде діяти через тебе. Неважливо, як саме ти євангелізуєш, власним прикладом, словом або вчинком. Головне – надіятися на силу Божого Духа. Господи, я вражений і натхнений Твоєю обітницею допомогти мені здійснити більші справи, ніж Ти вчинив. Зміцни мою віру у Твою всемогутність. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.